В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Царю Небесный, утешителю души истины, що суде єсе і все наповняєш, скарби дібер життя подателю, прийде і селися в нас і очисти нас від усякої скверни і спаси благі душі наші. Пресвята Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Проходимо тепер час Великого посту і час особливої застанови кожного християнина над своїм життям. Це, що ми повинні б зробити у Великому пості, це проглибити духовний вимір нашого життя. Відкрити для себе духовне значення нашої екзистенції. Проглибити зміст нашого життя. Чому ми живемо? Бо від того, чому ми живемо, будемо знати, чи ми правильно живемо. І я би сказав, що дві основні речі повинні характеризувати оцей час Великого посту. Це є усвідомлення і проглиблення нашої віри християнської, віри в Ісуса Христа, і наше навернення до Ісуса. Ми мусимо признати собі, що ми ніколи досить глибоко не віруємо. Тому що віра може бути завжди глибше, завжди сильніше. І ми є покликані рости у вірі. Рости до повноти міри святості Ісуса Христа. Отже, так само і навернення. Ми ніколи не є до кінця навернені до Бога. Ми завжди потрошки є блудні сини, блудні дочки, які в певних хвилинах віддалюються від свого батька. Отже, проглибити свою віру і навернутися до Бога – це основні завдання. І найкращий час для цього є Великий піст. Ісус Христос посланий Богом, щоб нас врятувати, спасти, щоб витягнути нас з полону гріха. І чим Він це зробив? Своїм воплоченням, своєю смертю, своїм воскресінням, спасти нас і від гріха, і від смерті, і подати нам вічне життя. Оце було основне завдання Ісуса, яке Він зробив. Він виконав чудесно, Він виконав досконало своє послання. Але це послання, спасти людину, не відбувається без нашої участі. Тобто не вистачить тільки цього, що Ісус зробив для того, щоб ми були спасені. Мусить бути і наша участь. А наша участь – це і прийняти спасіння. Прийняти спасіння. Значить, Ісус нам все зробив готове. Ми повинні тільки прийти і взяти Його. Але де є проблема? Щоб ми прийняли то, що Ісус вже для нас підготував, ми мусимо відкинути все інше, що не є згідне із тим, що Ісус пропонує. І де є вся проблема наша взяти цей дар від Бога? Щоб його взяти, треба зректися всього того, що не є Ісус, що не є Божа любов і Божий промисл. І, власне, відкинути світ, відкинути гріх і відкинути свій его. Небагато.
Тому є сказано, що Бог від нас не вимагає мало, ні багато, а все вимагає. Бо все дає. Дав ціле своє життя і просить повні наше життя. Оце є в нашому інтересі. Отже, рости у вірі може тільки той, хто є готовий на цей шлях вийти. Хто не боїться, хто не має страху, або хто не жаліє за цим світом, за своїм егом, за гріхами. Віра і навернення – це є відповідь людини на Божу любов. Бог нам сказав, що Він нас любить. Це нам сказав у особі Ісуса Христа. І, звичайно, Бог чекає від нас також любов. Але ж Бога ця любов коштувала немалого зречення. Ісус своєю смертю і воскресінням доказав, скільки Він готовий жертвувати, щоб показати цю любов до нас. Щоб ми одержали цю любов і були в цій любові божественні, і ми мусимо у свою чергу бути в силі зректися, жертвувати тим, що противиться Богові в нашому житті. Отже, віра в собі включає прийняти Ісуса. Включає довір'я до Ісуса, узалежнення від Ісуса і послух Ісусу. Значить, довір'я до Його особи, до того, що Він зробив за нас, до того, що Він сказав, до Його слів, і основне – довір'я до Його заповіді. Любити, прощати, милосердитися. Довір'я мати. В чому полягає залежність наша від Ісуса? Святий Павло це виразив словами: «Я не хочу знати нічого іншого, як тільки Ісуса Христа і то розп'ятого». Тобто святий Павло, який назвав себе рабом, слугою, невільником Ісуса Христа, сам себе добровільно узалежнив від Ісуса. Чому це зробив? Бо був мудрий чоловік. Бо знав, що вибирає. Ми себе узалежнюємо від інших речей. Чому ми це робимо? Тому що ми не є такі мудрі, як він. Отже, узалежнити себе не від гріха, не від якихось залежностей емоційних, пристрасних. Ми знаємо, як люди себе узалежнюють від наркотиків, від спиртного, від всяких сексуальних приємностей і так далі. Ми маємо узалежнити себе до Ісуса. І тут приходить повна реалізація людини. Цілковите здійснення всіх наших можливостей. І це узалежнення стає через віру. Віра Ісуса включає це узалежнення. І послух. Віра включає послух. Послух Слову Ісусовому. Послух заповіді. Послух волі Ісуса Христа. Отже, щоби наша віра була правдива, щоб вона була глибока, щоб вона була сильна, вона мусить включати ці речі. Значить, приймання Ісуса Христа, так як ми Його приймаємо у Святій Тайні Євхаристії, включає довір'я до Його особи, до всього, що Він зробив, сказав. Довір'я до Нього, ким Він є сьогодні. Ісус, як животворящий Дух, який є всюди присутній. І на небі, і на землі залежність від того, що Він є, і що Він зробив, і залежність від Його слів, і послух Йому.
Ісус Христос є єдиний посередник між нами і Богом. Єдиний посередник між Богом і нами. І комусь іншому шукати, віддати своє довір'я є абсурдно. Єдиний, хто заслуговує, єдиний, хто дійсно потребує нашої уваги, нашої довір'я і нашого узалежнення від Нього, це є Ісус Христос. До тієї міри, що життя Ісуса має стати нашим життям. Віра, з іншої сторони, є впевненість у тому, що Бог зробить те, що Він обіцяв. Обов'язково зробить. Віра, акт віри, це є рішення цілої нашої особи. Не тільки розуму, не серця і не лише волі. В вірі бере участь ціла особа. Все, що ми є і ким ми є, бере участь у цьому акті віри. Ціла наша сутність вірить. І в чому полягає проглиблення віри нашої? В тому, щоб цей дух віри увійшов у всі сфери нашого життя. В наш інтелектуальний рівень, емоційний рівень, волевий. Все, щоб забрав цей акт віри. Бо дуже часто, власне, є та проблема, що ми віру сприймаємо або лише інтелектуально, або лише емоційно, або волево. Це є ті екстреми наші, ці недоліки. Хтось є дуже виразно волева особа, у нього все йде на волі. У іншого є проблема інтелектуальна, і він все рішає інтелектом, а інший знову емоційний, все тільки переживає. І у всіх трьох випадках немає повної віри, справжньої віри, глибокої віри, і немає справжнього укорінення в особі Ісуса Христа. Отже, ріст у вірі – це є, властиво, коли віра охоплює все наше нутро, всі наші сили, духовні і недуховні, фізичні також. У акті віри бере участь і тіло, тому що ми клякаємо, ми робимо поклони, ми стоїмо у церкві, ми складаємо руки. Це вираз віри. А ми буває таке, що чуємо, як тіло бунтується. Отже, я хочу стати на літургії, а тіло каже, я змучений, ноги болять. Я сиджу на конференції, а тіло каже, я хочу спати. Ну і нема, це дисонанс, розумієте, нема гармонії. Отже, ріст у вірі – це є, щоб оцей дух Святий, який віру приносить, просяк і душу, і тіло, і дух, щоб це все стало одне. Віруючи, ми стаємо у контакті з джерелом благодаті, яким є Бог. Віруючи, ми входимо в Божу присутність, в те джерело життя. Джерело ласки, мудрості, любові. Отже, розумієте, що ми маємо цей ключ, віру, і входимо в саму сутність Бога, в серце Бога. Коли віра включає ці елементи, розум, серце і волю, тобто коли вона є цілісна, ми тоді відчуваємо, як ми своєю вірою, так якоюсь силою, так якоюсь енергією входимо у Бога, і там відкривається це джерело мудрості, сили, ласки, любові, благодаті, і все на нас переходить. Скільки ми є в силі прийняти, скільки ми є в силі посісти, то воно відразу переходить на нас. Отже, вірою ми доторкаємося до Бога.
Таким чином ми звільнюємося. Ми відчуваємо, що ми виходимо на джерело життя, на джерело миру, радости, певності. Тобто, коли ми є у Господі, коли от ми дістанемо відповідь від Бога у Святому Дусі, і коли до нашого серця дійде ця благодать, ми чуємо, що Бог нас лікує і відходить від нас страх, відходить від нас непевність, відходить у нас ці обмеження людські. І знаєте, що найважливіше? Відходять наші недосконалості. Каже святий Павло у листі до Ефесян 2:8-9. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас. Це дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не міг хвалитися. Ми спасаємося, і ми є у Господі не завдяки тому, що ми чинимо добрі діла, не завдяки тому, що ми вже таки стали аж досконалі, виборолися. Ні, не тому. Ми через віру спасені, через благодать, яка в наше життя входить, віруючи в Бога. І тому це є дар. Це є дар. Якщо би треба було нам спастися своїми силами, ми пропали, нічого б з нас не було. А все щастя, вся радість є в тому, що Бог взяв першу ініціативу, щоб знайти блудного сина свого. І посилає йому ці імпульси любові, викликає його. І ми повірили цьому голосу Божому. І повірили всьому, що Бог зробив для нас в особі Ісуса Христа. І от приймаючи цей дар, цей скарб, цю тайну, ми приймаємо спасіння і стаємо вільні від наших немочей. Отже, основне, дехто каже, так, треба в першу чергу боротися, треба так перемагати і так далі, не є на першому місці боротьба. На першому місці є віра. І боротьба за віру. А тоді Господь посилає нам допомогу, щоб перебороти і щоб від нас відійшли наші немочі. Хто увірує і охреститься, буде спасений. А хто не увірує, буде засуджений, каже Ісус у Євангелії від Марка 16:16. Отже, хто увірує і охреститься, буде спасений. Отже, це є віра. А що є навернення? Читаємо у Діяннях 3:19. Покайтеся і наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Отже, віра – це є відповідь наша на Божу любов. А навернення – це є наші зусилля, яких треба прикласти, щоб прийняти Бога. Значить, що це все не стається автоматично. Ми таки мусимо навертати себе. Це і правда, що Ісус все зробить з нами. Лиш треба до Нього прийти. Але щоб прийти до Ісуса, треба відірватися від того, що світ, від того, що є гріх, від того, що є диявол і наш его. Читаючи Боже Слово, молячись, ми чуємо, як нас Бог викликає на більшу довіру. А наші зусилля є те, щоб нічого у нас не робило опір. Наше навернення – це фактично є відкриватися перед Богом. Відкриватися на Бога.
відкриватися на Його Слово, відкриватися на Його благодать у святих тайнах, у Святому Писанні і так далі. Отже, навернення нас переображує через силу віри і провадить, щоб віддати своє життя Ісусові, щоб стати учасниками Його життя. Передаючи своє життя Ісусові, Він починає в нас жити. Ісус починає в нас жити. Ісус починає сам в нас любити, служити, діяти. Не ми своїми силами. Ми маємо тільки прикласти зусилля, щоб дійти до Нього, щоб ці перешкоди світу, гріха, диявол, наш его, щоб вони нас не спинили, щоб ми це пройшли, оце перепони, щоб ми дійшли до Ісуса. Ми приходимо до Нього і даємо Йому своє життя. І Він тоді входить у нас, і вже Він у нас починає жити. Прощати, любити, діяти, служити. Оце служіння, про яке ми сьогодні говорили, яке так важко нам приходить. Основне, що робимо також через навернення, передаємо Ісусові свою слабкість. Значить, ми не навертаємося вже як переможці над своєю слабкістю. Розумієте? Ми не навертаємося вже святі і чисті до Ісуса. Ми навертаємося до Ісуса із всією своєю слабкістю, неміччю, навіть гріхом. Ісус каже, прийди до мене. Дай мені свої гріхи, дай мені свою слабкість, свої обмеження. І свята тайна сповіді – це найкращий приклад. Ми йдемо до Ісуса, який забирає в нас цю валізу, яку ми принесли. Хто більше, хто менше, але всі з валізою йдуть. Він забирає. Ми йому віддаємо своє грішне життя, а він – дає нам своє життя божественне. Отже, те, що від нас вимагається, повірити Ісусові, навернутися до Нього, тобто прийти такими, якими ми є. Ні менше, ні більше, а такими, якими ми є, прийти до Нього. Сказав Ісус в одному такому об'явленні гарному, не чекай, щоб ти мене любив, аж поки станеш святий. Бо то може ніколи не статися. Прийди до мене вже, але зараз, прийди вже до мене. Люби мене такий, який ти є. І своїми гріхами, і своїми слабкостями, і своїми немочами. Отже, передаємо Ісусові свою слабкість. Передаємо йому також, знаєте що? Ідоли, яких ми витворили. Яких світ витворив у нас. Ідоли. І власне, що для когось ідол то є наркотик, їжа, спиртне. То всім можуть бути різні речі. Це є ідоли, коли вони займають місце в нашому житті, яке належиться тільки Богові. Ідол може бути праця, гроші, заробіток. Ідол може бути маєтки. Якщо воно займає місце, яке належиться Богові в нашому житті. І якщо ми не справляємося з тими ідолами, а чуємо, що вони в нас є, то Ісус каже, прийди до мене, віддай мені це, відкрийся разом з тим всім, ти відкрийся передо мною, і я зроблю порядок. Тільки треба сказати, я не можу цього відректися, не треба це сказати. Прийди до Ісуса з готовістю, щоб Він дійсно навів порядок у мені.
І ми повинні також зректися усякої форми бунту перед Богом, перед Ісусом. Часто ми бунтуємося, кажучи, що Ісус не має права від мене це забирати. Можемо збунтуватися, що ця заповідь від мене забагато вимагає. Я не готовий. І це не є щире з нашого боку. Не треба бунтуватися перед Богом. І не треба обмежувати Його вплив на нашу особу. В нашому інтересі є, щоб Бог виповнив повністю нашу душу, наше життя. Тільки не треба йому зробити опору. І не треба бунтуватися проти нього, навіть тоді, коли ми дещо не розуміємо. А часто є таке, що ми не розуміємо, що він властиво тим хоче сказати. Отже, наверненням ми повертаємося обличчям до Бога і відвертаємося спиною до гріха. Це не є ще переборення навіть гріха. Це не є переборення слабкості. Це є просто навернення. Навернення нас вчить почати жити як діти Божі. І дуже важливо не турбуватися своїми гріхами. Не турбуватися своїми гріхами. О, я натворив, о, я нагрішив вчора, позавчора. Йой. Бог мені того не може простити. Є багато людей, які так мислять, так думають. Але навернення вчить нас жити радістю дітей Божих. Коли ми навернулися, ми зразу починаємо радіти, коли Бог дістається до нас. Дуже важливо запам'ятати принцип. Ми часто робимо помилку. Ми зосереджуємося над проблемою, не шукаючи рішення на ту проблему. Можливо, і шукаємо рішення, але настільки наша увага є полонена проблемою, що нас не вистачає сили, щоб шукати до кінця вирішення проблеми. Отже, що треба зробити? Треба не зосереджуватися на гріхі. То, що ми є грішні, то ми знаємо. То ми, що повинні покаятися і висповідатися, це ми знаємо і це ми робимо. А далі ми повинні стати перед Ісуса, відкритися до Нього і повністю вся увага наша повинна бути на Ньому. Не на собі. Є так звана фальшива побожність, фальшива духовість, коли людина постійно є під враженням своєї гріховності. Іде до церкви, сповідається, молиться, і постійно одне – гріх, гріх, гріх і гріх. І це не є правдиве, це є фальшива духовість. Тому що Бог забирає це від нас. Якщо я прийшов до церкви, покаявся, вже того всього нема. Якщо воно далі мене мучить, значить я не прийняв від Бога прощення. Я не зосередився на тому, що Бог мені дає. Я далі зосереджений на собі. І Бог мені простив, а я далі поводжуся як непрощена людина. Дуже важливо є усвідомити, що вся увага має бути зосереджена не на проблемі, а на вирішенні проблеми. І у житті також будете мати різні сімейні, особисті, фінансові чи проблеми на праці. Не треба постійно щодня і щохвилини думати, як я з того маю вийти. Просто усвідомивши, що є проблема, сказати Богові, познайомити Бога з тою проблемою. І далі що треба робити? Зосередженим бути не на проблему, а на Бога. І молитися. І бути відкритому, що коли Бог пошле нам інформацію, думку, як це вирішити, що ми були готові до цього.
Отже, ніколи ми не повинні думати лише про свою слабкість, про свої немочі, про свої гріхи, про свої проблеми. Ні, бо якщо ми про це думаємо, ми падемо тільки нижче. Ми заглиблюємося в проблему, і вона стає більшою для нас. А ми повинні бути більше зосереджені на Господа, який вирішує всі наші проблеми. Остаточно, те, що ми повинні зробити, є те, що Ісус каже до апостолів і до всіх нас: «Іди за мною, шукай мене, наслідуй мене». І тому нам треба проголосити Ісуса центром свого життя. Треба сказати в собі молитву, в якій би я виразив, що дійсно я запрошую, я хочу, я благаю Ісуса, щоб Він зробив так, щоб Він став центром мого життя. Щоб центром у моєму житті не був я, мій его. Щоб не був світ, не були гроші, не були матеріальне життя, щоденні проблеми, а щоб центром мого життя був Ісус, який є джерелом життя і джерелом розв'язування проблем. Отже, ми в собі повинні не носити проблеми, а розв'язку на проблеми. Бо ми, коли зосереджуємося на тих трудностях своїх, так як та губка, яка впиває в себе проблеми світу, людей, і нам стає важче, і важче, і важче. Тоді починаємо думати про війну, про політику, про Україну, про всі ці речі. І ті проблеми так збільшуються, що нас більше не вистачає на щось інше. Отже, ми ці всі речі віддаємо Ісусові. А ми буваємо з Ним, навертаємося до Нього. І незалежно, що світ може бути у страшній проблемі, у страшному біді, кризі, наша душа буде в благодаті, в ласці Божій. Тобто ми є покликані стати світлом для світу і сіллю землі, бути відповіддю для світу на його проблеми, християн. А ми не можемо стати відповіддю і допомогою світу в вирішуванню його проблем, тому що ми є перейняті тими проблемами. Ті проблеми світу є в нас. Розумієте? А в нас має бути Господь. Отже, треба звільнити місце для Бога в нашому житті, в нашій душі, в нашому серці. В крайньому випадку віра приносить такі великі зміни, тому що ми маємо до діла з Божеством, з самим Господом, Богом, який робить чуда, який перемінює. Пригадуємо це слово Ісуса, який сказав: якщо будете мати віру, як зерно гірчичне, скажете оцій горі, кинься у море, і вона це зробить. Віра остаточно має вирости, зміцнити і вирости до таких розмірів, що вона порушує, перемінює речі у природі і в суспільстві. Тільки через контакт з Ісусом, тільки через оцю виміну духовну. Ми йому даємо свої гріхи, свої слабкості, він нам своє божество, свою силу духа. І таким чином виростає така віра. Хоч в очах Ісуса вона є як зерно гірчичне, в наших очах вона може бути така, як велике, могутнє дерево. Як до тієї віри дійти? Ми часто молимося у своїх молитвах і випробовуємо свою віру. Просимо: Господи, дай, щоб сталося те, або тамте. І воно не стається. Один чоловік читав у Євангелії і дійшов до того моменту, коли Ісус каже: якщо ваша віра стане як зерно гірчичне, і скажете оцій горі, двигнеться і кинься в море, і вона перенесеться. І він подумав: зараз я випробую. Каже,
то буде зараз цікаво. Зараз я випробую, як воно працює. Обернувся, подивився через вікно своєї хати, бачить великий камінь. Подумав, каже, ти камінь чуєш, що тут пише? Ти чув, що тут пише? Я тобі наказую, перенесися на другий бік хати. І він скоро закрив очі. Тримає закриті очі. І рахує до 10. Дає час тому каменеві це зробити. Тоді каже, певно, вже досить. Відкриваю очі, дивиться, той камінь стоїть каменем, там, де був. А тоді сам до себе каже, так я і знав, що буде. Я думаю, що у нас багато таких є подібних. Де є проблема? Чому він мав такий негативний результат свого експерименту? Справа є в тому, що людина, щоб знала точно волю Божу, мусить бути очищена внутрішньо, освячена Святим Духом. Святий Дух тоді підказує, що можна просити, що не можна просити. Він думав, що його віра дійсно є така, а вона не є. Тому що ця віра була тільки віра розуму. Він почитав, подумав і думав, що вона вже є. Але, розумієте, ця віра має пройти через серце, через душу, має поміняти наші відчування. Тоді та віра має пройти через волю, має поміняти повністю наші наставлення в житті. Та віра має поміняти повністю наш світогляд і скалу вартості в нашому житті. Тобто ця віра супонує переображення людини. То приносить просвітлення. Людина вже бачить, вона вже розуміє Божу волю, бачить Бога всюди. І тоді вона може розуміти цей закон і може його користати. Тобто він ще був зелений. То, що він почитав про це, то не знак, що він вже віру мав. Це не знак, що то не працює, то неправда. Просто він думав, що то так просто можна мати віру. Таку, яку Христос говорить. Отже, щоб дійти до такої віри зрілої, щодня треба її практикувати. Як? Треба вчитися вірити тим, що ми будемо вглиблюватися у Святе Писання, тим, що будемо слухати Боже Слово, тим, що будемо сповідатися і причащатися. І це нас постійно більше відкриває до Бога, і Святий Дух глибше і глибше проникає в нас. І ми тоді почуємо себе частиною Бога. Ми почуємо, що Бог не є далекий від нас, і ми не є далекі від Нього, а що ми є одно, що і ми є частиною Його життя. І от це відчуття, воно приводить до цієї відваги, коли можна просити у Нього певну річ. І ти знаєш точно, що Він то зробить. Так як Ісус сказав, перед воскресінням Лазара молився і каже, дякую тобі, Отче, що ти мене завжди вислуховуєш. Отець Ісуса завжди вислуховував. Бо тому що Ісус все, що хотів, не на свою славу, не на свою користь і інтерес, на славу Божу хотів і робив все. І тому Бог йому дав і завжди вислуховував його. Коли ми просимо часто щось, ми не розуміємо, що внизу під тим бажанням є егоїзм. Так як сьогодні просили апостоли, Яків і Йоанн, зроби, щоб ми були один по правиці, другий по лівиці. Яка причина того? Та будеш там, де тобі Господь місце приготує? Ні, ми хочемо бути перші. Та ти не довіряєш Богові тоді, якщо ти просиш перше місце. Довіряй Богові, що Він тобі поставить там, де тобі Він потребує. І в нашому житті також ми є часто такі непросвічені ще, чи неочищені, чи незрілі вірою. І зараз я вам розкажу інший приклад, цілком протилежний. Отже, сталося в Мексику. Один священик, який
їздив по світі з проповіддю. І він також провадив молитви на ісцілення, на оздоровлення. І така маса людей збиралася. Повні стадіони були. І того вечора у Мексику також зібралося багато десятків тисяч людей. Наповнився стадіон. І з вечора почалися ці моління, проповіді аж до півночі. І о півночі все закінчилося. Фактично багато там сталося чуд, багато оздоровлень. І всі йдуть вже додому. І сторожі, які пильнували стадіон, хотіли вже замикати. І обходили ще навколо. І тут бачать, що одна жінка з дитиною на руках сидить на лавці і плаче. Підійшли до неї і кажуть: «Жінко, ти чому тут сидиш? Вже всі вийшли. Тобі треба йти геть звідси, бо нам треба замкнути стадіон». А вона так обернулася і каже: «Я сюди прийшла здалека, пішком, з цією дитиною, про яку я Господа просила, щоб він її оздоровив, і він це ще не зробив. Я звідси не піду, поки він це не зробить». Ці сторожі кажуть їй: «Слухайте, тут нікого вже нема. І отця вже нема, котрий молився над хворими. Значить, нікого нема, хто би вам міг тут помогти вже більше». А вона знову каже: «Я звідси не піду». І вони побачили, що не дадуть ради, і домовилися з нею, що вони замкнуть стадіон, а ранком, коли повернуться, відкриють, і вона тоді собі вийде. І вона погодилася. І лишилася вночі, вже холодно було, бо там ночі холодні, з дитиною калікою, і плаче, і молиться, і ридає, і просить Господа. І так до ранку. А ранком приходять сторожі, відкривають стадіон і бачать таку картину. Жінка виходить, а за руку тримає свою дитину, яка була каліка, вже стала здорова. Оце є внутрішнє переконання. Ця жінка мала внутрі переконання, що Бог це має зробити. Він це зробить. Ці сторожі неправильно відповіли жінці, що нікого вже нема, хто би міг помогти. Бо не отець і не молитва людей, а Бог лікує. Після такої служби Святий Дух там залишився. Цей стадіон був освячений. Ця жінка відчувала. І вона таки переконала Господа. Справа не в тому, що Бог не хотів її вилікувати. Це таке саме, як з тою жінкою у Євангелії, який Ісус сказав: «Я не прийшов лікувати вас, тільки прийшов до синів Ізраїля», а та жінка була поганка. А вона каже: «Ти щенята мають право їсти окрушинки, які падають в столу їхнього господаря». І тоді Ісус каже: «Жінко, велика твоя віра». Тобто Ісус хотів, щоб виявилася ця віра тієї особи. І в цьому випадку також Бог не зробив чуда тоді, коли масово робив над всіма, тільки тому, щоб на такий спосіб виявилася та віра, яку вона мала. Але вона просила не для себе. Вона просила для своєї дитини. І тому символ молитва матері за свою дитину – це символ справжньої віри,
справжньої молитви. І молитви, яку Бог не може не вислухати. Може вона, ця молитва, зайняти цілу ніч, як молитва цієї жінки. Може вона зайняти 10 років, 20 років, 16 років, так як зайняла молитва мами Августина. Після 16 років Господь вислухав молитву її. Навернув сина, який жив блудно. Навернув так, що цей син став єпископом і святим єпископом. Отже, не молитва за себе. Апостоли сьогодні в Євангелії просили за кого? За себе. Та й ще що просили? Перші місця. Отже, вже знаємо, що це не треба просити. Якщо ми молимося за щось конкретне, молимося за інших, за їхні справжні потреби. А хтось за нас помолиться. Хто дає, тому дасться. Хто любить, того будуть любити. Хто жертвує, і тому пожертвують. Якою мірою міряєш, такою і тобі відміряють. Отже, тому ми повинні бути щедрі у молитві за інших. Скільки більше ми будемо молитися за інших, стільки Бог більше нам буде давати. А віра – це є чудна річ. Ми повинні її мати. Господи Ісусе, сьогодні я хочу віддати Тобі своє життя. Я приходжу до Тебе з вірою, довір'ям, відданістю. Хочу бути повністю залежний тільки від Тебе. Я хочу, щоб Ти був центром мого життя. Щоб я не керувався своїм егом, щоб я не керувався матеріальними речами, щоб вони не стояли на першому місці, щоб вони не були ідолами для мене. Я хочу, щоб Ти був, Ісусе, моїм Богом. І як Бог, Ти повинен бути в центрі мого життя. Я сьогодні торжественно віддаю своє життя, своє минуле, своє теперішнє і своє майбутнє в Твої руки. Я не хочу більше журитися за себе. Я хочу тільки одне – бути з Тобою. Щоб Твоя ласка, Твоя благодать і любов накривали мене. Щоб ангели Твої святі постійно захищали мене і провадили. Щоб я не ходив своїми дорогами, Господи, а щоб я ходив Твоїми дорогами. Я віддаю Тобі свій ум, серце, волю, свою душу і тіло. Я віддаю Тобі свій дух. Роби зо мною, що Ти хочеш. Провадь мене так, як Ти бажаєш. Я не хочу інакшого здійснення себе, своєї особи, як тільки в Тобі. Я знаю, що це життя не має вартості без Тебе. Цією найбільшою цінністю мого життя є Те. Господи, провадь мене. Оберігай, просвічуй.
освячуй. Наповни мене Твоїм Святим Духом. Миром і радістю, мудрістю і силою. Дай, щоб я народився від Бога, від Духа, від неба. Щоб я не був лише земською істотою, а щоб я був дитиною Божою, яка знає свого Батька і живе Його Духом. Господи, зійшли Святого Духа на нас, так як Ти зіслав День П'ятидесятниці на апостолів. Охрести нас своїм Духом, наповни нас своєю любов'ю, залиши нам свій мир. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас, перебуває з вами. На віки віків. Амінь.